Не, у вас не в носилках, у вас таких, чтобы вы комфортно себе чувствовали. А там чем дискомфортно? Жарко. А, ну ладно. Ну давай, быстрее. Давай, не, у нас так складно, як здається, але треба силу, витримку дуже мати. Памперс поставили. Обычно приходили такие спускайки. Чтобы был просто прикурить. Да, это было бы. Ну давай, чтоб тем, чтоб почувствовал. Давай, я тебе сказываю. Давай. Оп. Давай. Тут уже чекаю. Уже чекаю. Выдавай. Прикольно їхати, кстати. Да, я їхала в кресле цьому. Ну, Аня. Я в такому ж їхала, як ти. Вон газ не кажуть, там на всякий случай. Быстрее. Вон газ не кажуть. Так, стоп. Ой, тут жарко. Да, одягайтеся, час. Давай, Чекаємо, рухаємось далі. Я знизу кадрики. Оператори мішають. Молодець. А тепер Іван перелазить. Іван, поправ манометр. Заходимо сюди. Співає. Давай, беремо за рукав, всі за рукав беремо. Ждать хочу. І тягнемо його до гори. Руки вверх, руки вверх. Всі зайшли. Слідкуй за неї, щоб був добре перескочив. Розвертайся, допомагай. Добре. Йдемо далі. Піднімаємось наверх, за поручні тримаємось. Обережно. Правила. Давай. А тепер там кирпичева, бачиш? Кошку там поставила акуратно. Обережно, колінка не побита. Вау, вау. Зараз заходимо в лабіринт. Тепер всі спускаємось вниз.
Зима.